Ми продовжуємо наш прямий ефір. І зараз у нас у гостях Ольга Сухенко та її донька Єлизавета. Вітаємо вас. Привіт. Ми тільки що бачили сюжет про змагання з плавання, що проходили у Кременчуці у басейні «Нептун». Я знаю, ти також там брала участь. Так. Можеш нам розказати трішки про ці змагання? Хто їх організовував? Що це були за змагання? Їх організовував... Ну, це питання більш доволі, так. Ну, ці змагання були організовані за допомогою громадської організації «На крилах надії України». Безпосередньо тренером Каламбет Ганною Борисівною. В котрий раз вже вони проходять у Кременчуці? Взагалі турнір імені багаторазового чемпіона Івана Торовика проходить другий рік поспіль, але взагалі змагання ці проводяться вже 19-й рік. Тобто, ну, це змагання вже такі, скажімо так, дуже давні. Раніше це називалось Кубок Вегаса, зараз це називається от багаторазовий. У ньому, наскільки я знаю, беруть участь люди з інвалідністю, так? Так, це люди з обмеженими можливостями у всіх нозологій, тобто і з порушенням опорно-рухового апарату, і з порушенням, з вадами зору, з вадами слуху, так. Наскільки важливо займатися спортом, ну, можливо, не саме плаванням, а загалом спортом для таких людей? Можеш розказати про це? Ну, мені здається, в принципі, як і для будь-якої людини, це дуже важливо займатися спортом. Але для дітей з особливими потребами це, мабуть, не тільки можливість реабілітуватися фізично, але це просто спілкування. В першу чергу, це спілкування, це пригода, це поїздки. Тобто ми їздимо не тільки, це не тільки в Кременчуці змагання. Ці змагання проходять, ми були не так давно у Львові, ми були у Слав'янську, ми їздимо в Ужгород. Тобто це, в принципі, вся Україна, це подорож. А за кордон? Поки що ні. Але ми сподіваємося, що така можливість є? В принципі, так. В принципі, так. Угу. Які найближчі змагання будуть і де? Ви ще не знаєте, чи є? Знаю, найближчі змагання будуть змагання «По віру себе» 10 квітня в Кам'янську. Ви до нас принесли сьогодні дуже багато таких нагород. Можете розказати, що це таке? Це ну, медалі? От, в принципі, це всі ті міста, те, що я називала. Це і Кам'янське, це і Львів безпосередньо. Це ми приймали... Ну, не ми, вибачте, не ми. Аліза приймала участь у змаганнях. В принципі, це от наш такий чотирирічний шлях. 4 роки, Ліза, ти займаєш, так? Це все твої медалі? Так. Нічого собі. Це, в принципі, ще не всі ми. Ну, розумієш, в мене немає ні жодної, так? Якщо чесно, в мене теж. Давай ми поговоримо про плавання у Кременчуці, як воно розвивається і які є проблеми. Саме тема плавання мене цікавить найбільше. Є басейн «Нептун», у якому ви займаєтесь. Ну, розкажи, які там є проблеми, на якому це рівні розвивається, що треба... Це не є проблема басейну лише «Нептун», це є проблема, в принципі, країни. Жодного басейну з 3, які існують в нашому місті, це «Нафтохімік», «Спортлайф» і «Нептун». Жодний не пристосований до людей з особливими потребами, безпосередньо до візочків. Це повинні бути спеціальні пандуси та користування? Звісно, звісно. В принципі, в басейні, те, що стосується того басейну, де ми займаємось, є, звісно, певні обмеження в тому плані, що сама ванна басейну знаходиться на 2-му поверсі. Звісно, ну, для Лізи це не є проблемою, ну, безпосередньо для нас, але є діти з іншими проблемами, тобто в яких порушення опорно-рухового апарату, і це дійсно, ну, велика дуже проблема. Угу. А наскільки можливо, щоб ця проблема вирішилася? Ну, в принципі... Є якийсь шлях, якісь плани, як це можна зробити хоча б? Ну, звісно, можна перебудувати і басейн, можна... Ну, розумієш, басейн «Нептун», я знаю, на сесії підіймалося питання, його хочуть змінити його власність з державної на комунальну.
щоб він належав місту. Це є деякі питання щодо університету, тому що наш університет тоді втратить рівень акредитації, і місто не буде настільки інвестиційно привабливим. Так. Але чому ви не займаєтесь в інших басейнах? Ну, безпосередньо те, що стосується басейну «Нафтохімік», вони, в принципі, не хочуть йти на зустріч. Те, що стосується басейну «Спортлайф», в принципі, на сьогоднішній день це питання ще не піднімалося, але на досвіді, скажімо так, львівських колег, «Спортлайф» іде їм на зустріч дуже добре, і, в принципі, вони влаштували ті змагання там, де ми були, у березні місяці. То «Спортлайф» надав безкоштовно абсолютно їм воду, і вони готові йти на зустріч. Тобто, ну, зараз це питання піднімається. Скажи, будь ласка, ще щодо змагань. Я ж був на них присутніх, я бачив, приїжджали люди з усієї України. Ви не спілкувалися, як у інших містах? Є такий по-різному. У Горішніх Плавнях була делегація з Горішніх Плавнів. Це наші сусіди. Як розвивається плавання саме у них? Якщо чесно, те, що стосується досвіду Горішніх Плавнів, я відверто не знаю. Ну, з ними я якось не спілкувалась, але, в принципі, Харків, Рівно, певні питання, звісно, є. Не в усіх є можливість займатися в таких нових басейнах, як «Спортлайф». Ну, тобто це велика дуже споруда, ніхто не буде будувати басейни, це не кав'ярня, це дуже важко. Я знаю, що на досвіді Херсон, Вінниця, Дніпро, мабуть, Дніпро, ну і, звісно, Львів, вони займаються у спортлайфах. Тобто цей басейн вже такий за європейськими стандартами, і він, звісно, більш пристосований. В усіх інших такі самі проблеми, такі самі питання, як і тут. Ну, тобто... Скільки разів на тиждень ви займаєтесь у басейні? Чотири рази на тиждень. Да. Як саме проходить тренування? Ви просто плаваєте, чи є спеціальна програма, розроблена для людей з особливими потребами? У нас тренер вищої категорії, тому в неї розроблена програма безпосередньо під кожного спортсмена. Тобто вона знає потреби, знає проблеми, знає слабкі і сильні сторони, тому під кожного спортсмена окремо. Ліза, ти займаєшся 4 роки плавання вже. Чому ти розпочала займатися цим видом спорту? Розкажи нам, будь ласка. І чи тобі подобається? Ну, я бачу по кількості нагород. Тобі подобається? Так, подобається, так. Розкажи, чому почала займатися? Чи може це ти бізнес? Це ти її примусила, так? Да. Не те, що примусила. Про примус не було питання, просто, ну, це така материнська думка, що дитина повинна займатися ще чимось у цьому житті і мати якусь мету, а враховуючи наші потреби особливі, тобто в нас не так багато було варіантів, тому ми спробували плавання і сподобалось. А влітку ви плаваєте на відкритій воді? Ви плаваєте на відкритій воді? Всі разом? Ні, всі разом ні. А, це вже окремо? Ну, це да. Тренер надає завдання на літо. І ми його... Які завдання на літо задає виконуємо. Тренер? Переплисти Дніпро? Три рази. Ла-Манш. Ще наступне питання. Які плани на майбутнє пов'язані з плаванням? Я зараз хочу трішки підвести, тому що саме на змаганнях, які ми демонстрували відео, ти отримала почесне звання. Так. А, ні, це Соня. У нас постійно отримують наші кременчуцькі золоті рибки, ми так їх називаємо. Mm-hmm. Звання майстрів спорту. Я знаю, займається вже, здається, зотри майстра спорту. І саме на змаганнях, які ми демонстрували тільки що відео, ми показували, можу сказати, про дівчинку, яка отримала звання майстра спорту. Скільки років? 14. Софія 14, так. Угу. Наскільки важко отримати звання майстра спорту з плавання? Що для цього потрібно зробити? Ну, скажімо так. Звання майстра спорту взагалі отримати важко, це певні нормативи. Якщо відверто, я не знаю її нормативи згідно інозології, тобто за кожним захворюванням свої нормативи певні. Але це, ну, в будь-якому випадку важко. А як розподіляється на категорії?
опорно-руховий апарат, зір, слух і розумовий розвиток. Тобто це класи. Ну і, звісно, від важкості захворювання опорно-рухового апарату, тобто є там спинальні захворювання, є наслідки ДЦП, наприклад, це абсолютно різні категорії. Діти, які взагалі не ходять, в яких якісь там травми були в минулому, які ну, взагалі без рук, без ніг, ну, тобто їх не можна ставити, скажімо так, в один клас. Звісно, це різні класи. Є певні нормативи. А чи проводяться інші заходи, окрім плавання, окрім таких змагань для людей, для дітей з особливими потребами ось у нашому місті? Тому що не можна сказати, що їх багато. Я не чую про це кожного дня. Ні? Ні. Повний нуль. Ну, в принципі, скажімо так, ну я про це не чула. Принаймні, я не знаю. Ну, мається на увазі спортивні змагання чи взагалі? Ну, спортивні чи культурні, ну хоча б якісь. Ну, я про це не чула. Як ти вважаєш, чому? А хто це буде робити? Ну, хто це має робити? Ну, хто? Ну, можливо, громадські організації. Цим найбільш цікаво. Громадські організації, просто небайдужі громадяни, ось активісти. Ви проводите змагання? Угу. Чи немає бажання проводити ще якісь заходи? Да, в принципі, є бажання. Скажімо так, ну, те, що стосується безпосередньо мене, то не так давно я, в принципі, почала займатися цим питанням як організатор. Тобто я завжди була як мама, я проводила дитину, в мене був тренер, за яким я була схована. Їдемо, не їдемо. Ну, тобто, це мене не стосувалося. Я була впевнена в тому, що, ну, скажімо так, це і держава, ну, тобто, це дуже велика структура, яка про це турбується. Коли постало питання про те, що це в принципі нікому не потрібно, особливо, тобто, в принципі, йдуть на зустріч, готові спілкуватися, але ініціаторів не так багато. Тому ну, почали зараз цим займатися, і в принципі є певні плани, але, ну, скажімо так, вони ще тільки плани, і вони в майбутньому. Але зупинятись не будемо. Я думаю, десь приблизно через півроку ми будемо спілкуватись трошки на іншому рівні. Є якісь плани на майбутнє, якими можна поділитися? Що хочеться зробити? Які заходи? Можливо, якісь нові турніри? Акції, ну, флешмоби. Ну, якось привертати увагу до себе. Це в будь-якому разі потрібно, тому що ми сьогодні з моїм співведучим Дмитром обговорювали теми, що дуже багато, ну, ми говорили про культуру, про театр і кіно, що у нас в Кременчуці багато театрів, багато кіноманів, про них ніхто нічого не знає. Так само у нас багато творчих людей, багато чудових спортсменів, багато людей, які роблять щось хороше, гарне і світле, і добре. І про них, на жаль, майже ніхто не знає. Так, може ж, треба якось про себе поширювати інформацію? Звісно, потрібно і необхідно. На сьогоднішній день про щось сказати я не готова, ну, якісь конкретні плани, але вони є, і, ну, я ж кажу, ми обов'язково про це поспілкуємось. На сьогоднішній день у нас є поїздка в Кам'янське, і у нас є поїздка в місто Ужгород, також дуже велика, масштабна, це така подія, тобто там, де, ну, недалеко їздити, це не так проблематично, а їздити так в Ужгород, у Львів, це, скажімо, складніше, і це така дуже велика для нас пригода, там дуже, дуже великий такий турнір відбувається, Сакура. Поки що такі плани. Те, що стосується нашого міста, ну, я думаю, що трошки пізніше ми поспілкуємося. Окей. Ще мені цікаво, ви займаєтеся у басейні, я знаю, ну, загалом у вечірній час. Здебільшого? Ні. Ні? Нам виділено, за, ну, я так розумію, за остатковим принципом. Угу. В будні дні це найпізніший час, в вихідні це самий ранній час. Тобто у будні дні, у вівторок і у четвер це 19.30, 19.45, в суботу, неділю це 7.30. Скільки людей приходить у середньому на тренування? Взагалі по-різному. Ну, від 10 до 15. Угу. Тобто, десь так. Ви у басейні самі? Ну,
як? Що у вас є? Ні, ми коли на вечірні часто з нами ще одна група займається з другим і з іншим тренером. Угу. Як реагують? Як реагують люди? Я знаю, що в нас люди, на жаль, ще не всі прийшли до толерантності, тому мені цікаво. Ну, в принципі, саме тому нам виділили такий час. Тобто, ну, скажімо так, щоб ніхто не бачив. Угу. Ну, тобто, сама по собі толерантність відсутня. Я не можу сказати, ну, ми, в принципі, не дуже часто перетинаємось з кимось просто з комерційними відвідувачами. Невже для людини, яка просто прийшла до басейну поплавати, в неї буде якась надзвичайно негативна реакція? Ось я цього не розумію, якщо просто займаються діти з особливими потребами. Я також як можете просто реагувати? Ви колись стикалися з таким, з такою дискримінацією загалом? Ну, відверто – ні. Відверто, ну, а не відверто? Саме ми – ні. Ми не стикалися з такою, ну, тобто я як мама. Ми з таким не стикалися, але, в принципі, я так, ну, я знаю, що є невдоволені люди. Тобто вони відверто про це не кажуть ніхто, скажімо… Оля, чим вони невдоволені? Ну, я так розумію, що це зона дискомфорту. Всім хочеться, ну, я не знаю. Я не можу відповісти. Як мама такої дитини, я не можу відповісти. Тобто я, власне, я абсолютно рівно все це сприймаю і, ну, не знаю. Добре, тоді як мама, може до наших глядачів ми достукаємося, як потрібно себе тоді поводити у спілкуванні з людьми з особливими потребами, у побуті, ну, загалом, у житті, у соціумі. Розумієш? Взагалі це такі самі люди, як і ми. Абсолютно такі самі люди, як і ми. Вони відрізняються, мабуть, лише тільки, ну, якимись, я не знаю, ну, такі моменти, знаєш, ну, тобто десь допомогти там перейти, або десь поступитися дорогою. Ну, такі якісь елементарні речі, які, в принципі, в житті, ну, я б не сказала, що це дуже важко, мені так здається. А в принципі, це такі самі діти, вони світлі, вони щасливі, коли займаються, вони дуже соціальні. Ось так. І вони ще й дуже майстерні і талановиті, враховуючи, так, скільки тут нагород. Ліза, ти можеш мені розказати, яка твоя перша, пам'ятаєш? Як ти отримала свою першу медаль? Це було в Кременчуці, теж на змагання Івана Туровика. Ага. Я навіть вже не пам'ятаю, як вона виглядала. Ну, звісно, в тебе їх так багато. І за 4 роки це вся кількість? Ну, так? Десь не за 4, ну, може, десь за 2-3. Навіть за 2. Слухай, ну ось мені цікаво, я не розумію, що потрібно, як ти вважаєш саме, як мама, що потрібно в нашому соціумі змінити, щоб змінити відношення саме людей? Ми з тобою сьогодні... Треба. Про це потрібно говорити, не замовчувати. Звісно. Добре, як про це говорити? Де? На вулицях? Давай просто уявимо собі. Ну, в принципі, і на вулицях, скажімо так, є різні інструменти. На сьогоднішній день є соціальні мережі, на сьогоднішній день є... журналісти, є телеканали, є інтернет-простір дуже великий. І, в принципі, це моя власна думка, можна проводити якісь соціальні акції також і на вулиці. Чому ні? Угу. Чому ні? Це не є. Ти маєш на увазі флешмоб чи акцію протесту? Ні. Під виконком. Якщо, знаєш, як така остання міра, в принципі, можна все. Флешмоби. Чому ні? До речі, як реагує влада? Чи є якась підтримка з боку влади? Ну, мені здається, що це питання не поставало, тому, скажімо так, держава виділяє кошти. Це державні кошти. Тобто на громадську організацію кошти виділила держава. Тому, ну, скажімо, да, допомагає. Угу. Допомагаю.
Добре, дякую. У нас вже є наступний гість. Ми зараз будемо переходити, завершувати. І хочеться наостанок додати. В нас є невеличке відео про також, якщо ми вже поговорили трішки про спорт, про соціум, зараз ми будемо розмовляти про культуру. І вчора у Кременчуці, в 5-му корпусі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського, відбувся другий етап обласного міжвузівського фестивалю «Студвесна-2018». У нас є невеличкий сюжет, давайте ми його подивимося і будемо запрошувати наших наступних гостей. Можемо подивитися? А, ще не можемо. Ще не можемо. Ну тоді давай ми ще поспілкуємося трішечки на тему саме плавання. І мене, знаєш, найбільше цікавить, чому саме плавання ви обрали з усіх видів спорту. Плавання у Кременчуці розвинуто найбільше для людей з особливими потребами. Ну є ж, є, я розумію, ну, багато принципі, там гімнастика, це, так якась. По-перше, ну, скажімо так, наше захворювання безпосередньо, воно... Плавання найбільш лояльне і толерантне, цей вид спорту. І це і реабілітація, і всі знають, що вода, вона дуже корисна і сприяє. І усі групи мишць вони розвинуті, і тому так. Ну і в принципі, воно, скажімо так, мабуть, ну, дійсно найбільше розвинуте. Ага. А ти особисто займаєшся плаванням? Чи... Ні, ну, періодично займаюся, але не професійно. Що в нас? А, вже можемо давати сюжет, підказують мені режисери. Так, дякую, що сьогодні до нас завітали. Ми чекаємо вас з наступними новинами, тому що я пам'ятаю, як ви надсилали нам відео зі змагань, які де були у Кам'янець-Подільському тоді. Львів. А, у Львові навіть, як ви їздили. Ну тому, Ліза, бажаємо тобі натхнення творчих та спортивних здобутків. Я хочу, щоб на нашому наступному ефірі весь стіл був у нагородах, у медалях. Я думаю, це можливо зробити. Я ще принесу і кубки, в мене є два. О, є кубки, ну ви сьогодні не допрацювали. Ну трошки, да. Треба надсилати за вами автівку грузову і все одразу вести. Так що тобі успіхів. Ну, а вам, я вважаю, по-перше, сил, ну і креативу. Потрібно розмовляти, потрібно говорити ось сюди. А сірі дорогою душі. Спасибо. Так, дякую.